Время новостей Донбасса. У студии Сергей Грунов. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Чи готові жителі Донбасу проміняти голос на продукти і чи багато порушень виборчого законодавства зафіксувала поліція? 8 поверхів із стального каркасу. У Маріуполі будують першу в Україні металеву багатоповерхівку. Для кого та чим ще вона відрізнятиметься від звичайного панельного дому? Екскурсія напередодні відкриття. Школярам показали, як виглядає льодова арена в Маріуполі, чи випробувала малеча кригу. В Україні новий антирекорд. Близько 6719 випадків коронавірусу за добу. На Донеччині COVID-19 виявили у 240 осіб, зокрема 14 дітей. Найбільше захворілих у Слов'янську, Маріуполі та Краматорську. Від ускладнень померли двоє літніх маріупольців. 365 медпрацівників підхопили ковід лише за минулу добу. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Загалом кількість медиків, яким не вдалося вберегтися від вірусу, в країні вже сягнула 20 тисяч. Хворіють як ті, хто надає допомогу пацієнтам на передньому краї, так і ті, хто працює у чистій зоні. Лише у Запорізькій області кожен 11-й хворий на ковід-медик. Тему продовжать наші кореспонденти. Заборона на відвідування пацієнтів і планові ошпиталення лише із негативним тестом на ковід. До таких заходів вдалися в обласному центрі серцево-судинних захворювань. Та попри це роботи у лікарів побільшало. Стало більше, наоборот, запущених случаїв, коли больні бояться обращатися перші сутки. Пацієнтів, які потребують термінової допомоги, приймають без додаткових тестувань. За останні кілька тижнів саме у таких недужих двічі підтверджували ковід. Один пацієнт у нас був тяжкий, на кислородотерапії був, на неінвазивний ІВЛ. Ми його перевели в профільну лікарню. У разі позитивного результату тесту на коронавірус пацієнта спрямовують до профільного медзакладу. За такою схемою нині працює і ця лікарня швидкої допомоги. Майже щодня тут виявляють до 7 інфікованих ковідом. Задача нашої лікарні – максимально довго залишатися, умовно говоря, чистою. Тобто приймати хворих міста і області, які не страждають коронавірусом. Та навіть після нетривалого контакту із хворими, хай і у захисних костюмах, убезпечитися медикам не вдається. Серед працівників цієї лікарні кожен 17-й підхопив ковід або пневмонію. Тому в зміну виходять порой не три медсестри, а дві, або навіть одна. Ну, врачі ми стараємося випускати по два, люди працюють через сутки. Це дуже тяжко. Нині у Запорізькій області щодоби у середньому виявляють до 130 хворих на ковід. У лікарнях регіону перебувають понад 700 людей. Десятки з них потребують тривалої вентиляції легень. Забезпечити таку терапію ладні лише сучасні апарати ШВЛ. Якщо предстоїть длительна вентиляція легких, то вона тільки вже апарати сучасного рівня. Саме таке обладнання двом лікарням Запоріжжя надав фонд Ріната Ахметова спільно з компанією «Мединвест». Это не первая помощь, которая оказывается фондом Рената Ахметова. Мы системно оказываем поддержку врачам с начала пандемии. А сейчас эта помощь обретает системный вид, чтобы врачам было легче справляться с данным вирусом. Загалом за програмою Ріната Ахметова «Порятунок життів» державні лікарні країни отримують понад 200 апаратів ШВЛ. Не можна оцінити масштабність допомоги, коли це рятує життя. Фонд Рената Ахметова немалу допомогу Запорізьку область надає з початку першої хвилі по сьогоднішній день. Допомога фонду Рената Ахметова дуже важлива і дуже актуальна і дуже своєчасна. Що таке дихальна апаратура? Це сотні спасених життів. Лікарка не приховує, попереду ще багато роботи. І розповідає, де братиме сили на подальшу боротьбу із пандемією. Иммунитет – это состояние души. И если вы позитивный человек, и у вас все хорошо, вам никакой ковид не пристанет. Ольга Коваленко, Євген Якунін для телеканалу «Донбас». Нехтували правилами агітації та намагалися підкупити виборців. До поліції Донеччини поступило понад 350 повідомлень про порушення виборчого законодавства. Як саме агітатори переманюють довірливих жителів на свій бік? Та чи легко за кілограм гречки купити голос?
Чаєм з печивом, сувенірною продукцією та окулярами заохочували виборців агітатори від різних політсил. Про це повідомляють спостерігачі громадянської мережі «Опора». Та самі люди спроб підкупу не відчули. Ну, календарики роздають там, это, газетки там от роздають календарики, а гречку ніхто ніколи не дав. Містяни вважають, сучасні виборці стали більш освіченими і за кілограм крупи чи літер олії свій голос навряд чи віддадуть. Ви знаєте, ми вже в такому возрасті, що от в це вже і не віримо. Вже в це і не віримо, в ці підкупи і нічого. Столько лет уже все это творится. Найчастіше, кажуть спостерігачі, кандидати у мери та політичні партії порушують правила агітації, зокрема, не вказують тираж та джерела фінансування друкованої продукції. Наявність вихідних даних говорить про те, що ця агітаційна продукція друкується за рахунок виборчого фонду. Якщо їх немає, то ми не знаємо, хто саме фінансує і хто спонсорує і підтримує того чи іншого кандидата. Що стосується бордів, то найбільшу кількість вони були зафіксовані в Краматорську, в Слов'янську, в Маріуполі, а також Бахмут, Костянтинівка, Добропілля. Усі факти можливого порушення виборчого законодавства спостерігачі передали поліції. Ті відкрили майже три десятки кримінальних проваджень. З початку виборчого процесу нами зареєстровано 360 повідомлень про можливе порушення виборчого законодавства. Нами вже складено 29 адміністративних протоколів та внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань 27 кримінальних правопорушень. Поліцейські гарантують безпечне голосування та підрахунок бюлетенів на кожній дільниці чергуватимуть по два правоохоронці. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас». 300 тонн сталі на квартири. В Маріуполі розпочали будівництво першого в Україні багатоквартирного металевого будинку. Матеріали виготовлятимуть на комбінатах «Азовсталь» та імені Ілліча. Як швидко зведуть восьмиповерхівку та скільки родин зможуть справити в ній новосілля – дивіться. Площа у понад 7 тисяч квадратних метрів та 120 квартир. Саме таким буде перший в Україні металевий дім. Його побудують у Маріуполі на вулиці Амурській, поки заклали капсулу. Житло буде європейського зразка. Каркас сталевий, а стіни залізобетонні. Зводити такий будинок на 70% швидше, аніж звичайний. Металічний каркас збирається гораздо швидше, ніж звичайний. Обычный дом. Поэтому мы по экспертизе срок строительства жилого дома составляет порядка 15 месяцев. То есть мы планируем к концу следующего года работы завершить. Та й собівартість квадратного метра нових квартир буде значно нижчою. За словами міського голови Вадима Бойченка, так у місті планують вирішити проблему доступного житла. И вот мы показываем таким вот мощным проектом из стали, соответственно, сокращением срока, с плечом поддержки со стороны наших градостроительных предприятий, «Азовсталь» и «Ильича» компании «Мединвест», мы показываем, что город меняется и дает возможность для нашей молодежи, для учителя, для врача, для работника правоохранительных органов получить здесь достойное, доступное жилье. На пустирі виросте восьмиповерхівка, яку відрізнятимуть яскраві фасади. Також в проєкті перепади поверховості і різні вікна. Все, аби новий дім падав в око. Та відрізнявся від звичайних панельних. Для України це наче прорив у галузі будівництва. А от у всьому світі вже є багато споруд із сталі «Мединвеста». Если взять, допустим, тот же Лондон, то большая часть небоскребов Сити, которая была построена за последнее время, она была построена вообще-то из мариупольской стали. Много примеров, на самом деле, по Украине стального строительства в коммерческой недвижимости. Это и складские помещения, это и торговые центры. Но я думаю, что это будет первый, но далеко не последний успешный опыт стального строительства в жилом строительстве в городе Мариуполе и вообще в Украине. Термін експлуатації будинка – 100 років. Здавати оселі будуть повністю обладнаними. Валерія Семічихіна, телеканал «Донбас». Понад 3 мільйони людей отримали продуктову допомогу від фонду Ріната Ахметова за 6 років збройного конфлікту на Донбасі. Завдяки цьому вдалося врятувати їх від голоду та уникнути гуманітарної катастрофи. Адже понад 70% людей без продуктових наборів не змогли би прогодувати свої родини. Такі результати дослідження британської консалтингової компанії «Envoy Partnership».
Фахівці вивчали вплив гуманітарної місії фонду Ріната Ахметова на якість життя мирного населення Сходу країни. Фонд став першою в Україні благодійною організацією, яка застосовує оцінку соціальної цінності. Ця допомога дозволила людям уникнути голоду та не покинути Донбас. І це надає нам можливість оцінити результати з продовольчої безпеки. Майже всі, хто отримували допомогу, стверджують, що люди відчувають, про них дбали та їх не забули. Вони відчували себе менш ізольованими та більш значущими. Об'єм допомоги, яку одержав кожен, складає понад 20% річного прожиткового мінімуму на родину і удвічі перевищує середню річну українську пенсію. Таким чином, фонд створює цінність. Мы провели очень важное исследование, impact study, чтобы понять реальную ценность нашей помощи и реальное количество благополучателей. Результаты исследования потрясли команду фонда. Оказалось, что гуманитарная помощь фонда Рината Ахметова получили 3,5 миллиона мирных жителей Донбасса. Это практически 2/3 всего мирного населения, которое пострадало в рамках вооруженного конфликта. И социальная ценность этой помощи составила более 1 миллиарда долларов. Усі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 606 909. Покататися та смачно поїсти. В Маріуполі днями відкриють льодову арену, та поки більшість містян оцінили лише її зовнішній вигляд. Місцевих школярів та дітлахів із Мангоша пустили в саме серце айс-центру випробувати кригу. Чи легко це стати на ковзани? Своїми враженнями учні поділилися із моїми колегами. Льодова арена «Маріуполь Айс Сенджер». Офіційне відкриття призначено на 22 жовтня. Утім, деякі школярі вже відвідали каток та навіть стали на ковзани. Спочатку було дуже трудно, але коли почали об'яснювати, мені дуже сильно подобалося, і я їздив нормально. Радіє за учнів куратор Маріупольської гімназії номер 1. Діти щасливі, футболісти, і більше для щастя їм не треба. Звичайно на каток і замечательно. Своїми емоціями діляться учні 8-ї школи. Мне очень понравилось то, что очень большие скорости и очень легко делать всякие игры. Очень рад, что построили ледовый дворец, так как можно свободно прийти покататься на коньках, сходить на хоккей. Я очень классно провел время. Відвідали ковзанку й діти з Мангуша. Наші діти, в общем-то, катаються, в принципі, доволі таки неплохо. Но в основному це ставок, а зими у нас нет, поэтому замерзает сейчас ставок редко. Очень хорошие инструкторы, которые на катке рядом с нашими детьми. Мы надеемся, что все дети рады этой поездке. Тем более ситуация, которая сейчас связана с коронавирусом и карантином, наверное, это все-таки хорошо, что мы успели. На арені побували близько 100 школярів, покидалися на ковзанах, а потім відвідали фудкорти, де їх пригостили хот-догами, морозивом і какао. Ми під великим впечатленням, це огромне кількість емоцій, це новий опит. Надіюсь, приїдемо ще. Дуже раді, що нас пригласили в цей розвлекательний центр. Всі навчилися під великим опитом, всі навчилися кататися. Емоції дітлахам подарував фонд Бориса Колеснікова, який ініціює освітні, спортивні та соціальні програми і підтримує молодь Донеччини. Карина Анциферова, телеканал «Донбас». Конкурси, подарунки та шоу мильних бульбашок у селищі Бересток відкрили новий гральний майданчик. Такий подарунок дітлахам зробив фонд Бориса Колеснікова. Загалом на Донеччині до кінця 2021 року фонд планує побудувати 100 подібних комплексів – Костянтинівці, Дружківці, Костянтинівському та Покровському районах. Вам огромное спасибо за поддержку, за вот такое чудо здесь в селе. Огромное. Да, правда? Спасибо, что вы внуков вырастили, хоть есть кому заниматься.
Новий крок до чистого повітря у Маріуполі. На металургійному комбінаті імені Ілліча групи «Метінвест» триває екомодернізація підприємства. Там вже встановили газоочисні установки на домені печі номер 3. Наскільки знизилися показники забруднення, дивіться далі. Металургійний комбінат імені Ілліча групи «Метінвест». Тут тривають роботи задля скорочення викидів в атмосферу. Першою в оновленні доменного цеху стала піч номер 3. Там встановили газоочисні установки ливарного двору та бункерної естакади. Даний фільтр состоїть із 14 бункерів, в якому знаходяться фільтруючі елементи. В бункерах около 3600 фільтруючих елементів, які впоследстві очищають уловлені гази з пилью і перетворюють його в чистий воздух, який в кінцевому ітогі відправляється в атмосферу. Генеральний підрядник проєкту – «Метінвест Інженіринг». Майже за 5 місяців спеціалісти модернізували доменну піч номер 3. Тепер проводять оцінку впливу на довкілля. Сокращення вибросів пилі досягається це за счет того, що ми соорудили, построили два рукавних фільтра, которые охватывают у нас литейный двор и подбункерные помещения. Мы улавливаем пыль и на подбункерных помещениях, и на литейном дворе. На литейном дворе раньше ничего не было. Паралельно проведуть роботи з планування території будівництва на сусідніх печах. Спеціалісти виконають демонтаж споруд та встановлять мережі електроносіїв. В дальнейшем уловлена пыль собирается в бункере пыли, в сборном бункере пыли, отгружается машинами, автотранспортом специализированным, направляется на аглофабрику. На аглофабрике данная пыль спекается и используется повторно в доменном производстве, как железорудное сырье. Тепер на металургійному комбінаті імені Ілліча групи «Метінвест» планують екомодернізувати ще 3 печі. Карина Анциферова, телеканал «Донбас». Время новостей Донбасса продолжает відстежувати події в регионе. На цьому випуск завершено. Хай щастить!